Видно? Отсюда вошло вот в резину. В резину вошло и отсюда вот вышло. Ну да, шматки уже, да. Ошметки летели. Да. Ну, добре, що живі. Це саме головне. Ось козирьочок, який у мене ось так був, ось він. І якраз я б сидів би і все, і пішло б прямо, да, вийшло наскрізь. Да. Так, а вон в капоті ось. Ну, стовп, який впав на машину, то вже так, добив. Якщо б стовп не добив, я б її реставрував. Ну, да, я б її все зробив. На розборці купив то, да. А так, виходить, він літак пішов з той сторони, чи? Так, оттуда він скинув на рост, загорівся, ага. І буквально один взрив був, і от тут от сторон. Зрозуміло. Метрів 5, десь от тут. 7 від машини. Да. Шара. От це від одного взриву во всьому домі повилітали стекла. Наробили. Ну, а це був другий вже пізніше. Це вже другий прильот був, так. Да. Я вже потім всіх своїх позабирав і уїхав на деревню. Вот он.